Днями у Конча-Заспі у КНЦС відбулася благодійна вечірка для працівників івент-індустрії, ведучих, декораторів, церемоніаторів та власників кейтерингів. Для присутніх організатори підготували найсмачніший фуршет з холодними, гарячими та солодкими закусками, а також цікаву розважальну програму. Її ведучою була Катя Краснікова. Упродовж усього заходу на сцені виступали українські артисти Ліз Гунова, Міла Нітіч, гурт Авіатор, Сергій Мироненко, гурт Сестра, дует Анна Марія, Люся Кава, Софія Єгорова, Андрій Соловйов та інші. Також гостей івенту запалювали своїми треками відомі діджеї. Зокрема, відбувся розіграш вікенду в президентському люксі закладу. Також гості івенту мали можливість відпочити в басейні, бані та джакузі. Усі кошти, які зібрали на івенті, спрямують на допомогу переселенцям. У КНЗС наголошують, що двері їхнього закладу завжди відкриті для всіх охочих. Люся, ви сьогодні долучились до чудового івенту, так? Розкажіть про свою участь у ньому. Мене пригласили заспівати, тому що в наш час це дуже важливо розуміти, що є свята, є весілля, є дні народження. І, звичайно, вони не так святкуються, як це було до війни, але вони є. І сьогодні зібрали людей, які причетні до цих таких важливих для нас свят. І мені було дуже приємно заспівати для них, підняти їм дух. Ну, так воно і вийшло. Приємно, коли твої пісні і тихіше люди співають. Співали пісню, ту, що я присвячую всім нашим героям, пісню «Герої», пісня «Подолай», яку ми не так давно запрем'єрували. Дуже багато благодійних концертів, і я радий те, що я, як кажу, на музичному фронті можу допомагати. І кожен повинен допомагати, не сидіти, бо тільки так зможемо перемогти. Сьогодні просто дуже гаряча атмосфера, дійсно, ми зустріли сьогодні своїх друзів, яких ми не бачили не те, що півроку, а деяких декілька по три роки. Ми виконали пісню саме ті, для саме тих, для людей, от у нас там є такі слова, саме ці щирі, сильні, справжні, мріливі, як діти, відкриті. Це все про нас, про українців, це про кожного з нас. Тому що ми заряджаємо один одного, ми відкриті, сильні, іноді буваємо і слабкими, ну так є. Але зараз всі разом ми сильні. Сьогодні ми влаштували вечірку для інвентарів, для церемоніаторів, для ведучих, для власників кейтерингу, для того, щоб показати, яка у нас розкішна локація, як у нас класно, що у нас є більше 9 залів, що ми відкрили власний ЗАГС, тож ми є першим в Україні готельно-ресторанним комплексом зі своїм власним ЗАГСом. Також у нас є гондола. Це ізюмінка нашого комплексу, 9-метрова італійська гондола, на якій дуже красиво можна плавати по нашій річці. Це найкраще місце, де можна влаштувати свою подію, тому запрошуємо усіх